На Закарпатті вже розпочався опалювальний сезон, та у Карпатському біосферному заповіднику активно заготовляють тверде паливо для жителів Рахівської територіальної громади. Тут немає ні газу, можна сказати, ні електрики. Одне опалення – це дрова. Кожний рік відділення наші складають списки тих громадян, яким ми зобов'язані забезпечити першочергово. Ну і своїх працівників, бо у нас теж тут під 300 чоловік працює. І практично кожному потрібні дрова, бо більшість сільського населення. У рамках всеукраїнської програми зараз першочергово дровами забезпечують військовослужбовців та членів їх родин. Ми забезпечуємо дровами населення, яке проживає в зоні діяльності заповідника. Тобто або на території відділень проживають, є такі місця, що проживають люди, або безпосередньо примикають. Оцим ми першочергово даємо дрова. Звичайно, якщо звертаються військовослужбовці чи члени їхніх сімей, ну, теж стараємося в першу чергу дати їм. Наразі лісове господарство Карпатського біосферного заповідника не в змозі забезпечити усіх потребуючих твердим паливом, адже уряд встановив обмеження на вирубку дерев, що можуть слугувати паливом. Цьогоріч заповідник має можливість заготовити для населення 3200 кубів лісу. У заповіднику обмежено це рубки. Ми не можемо забезпечити всіх бажаючих, але поряд з тим природоохоронні заходи проводити теж ми зобов'язані. У нас є лісоупорядкування, таксатори намітили, де що потрібно, які заходи робити. От тільки одна проблема велика з лімітами. Ми ж мусимо оформити ліміт, взяти дозвіл на ці використання. Затверджує нам їх Київ. Для того, аби отримати тверде паливо, потрібно оформити наступні документи. Списки погоджуються з місцевими радами. Ну, їм копії лишаємо теж, щоб вони бачили. Потрібно прийти сюди, написати заяву, оплатити за дрова, ну і потім вже брати. Кубик дров коштує смирикові 420 гривень, бо це вони дешеві трошки, бо це на франколісоці. Тобто ми валку проводимо, обрубку сучків, а решта людина вже собі сама повинна це стягнути, завантажити на машину і повезти додому. А буковий, по-моєму, 500 чимось. Підготовка твердого палива у Карпатському біосферному заповіднику розпочалась з жовтня та триватиме до грудня поточного року. Загалом планують забезпечити дровами близько 600 споживачів.